Слава Україні! Усім добрий вечір. Мене звати Сергій Неретін. Ви дивитесь картину дня. Власне, таку назву має наша підсумкова програма. Ви дивитесь на телеканалі Київ і слухаєте на радіо Київ. Тобто це наш спільний інформаційний підсумковий проєкт. Як завжди, у цій порі маємо співведучого В'ячеслава Кириленка. Це відомий політичний громадський діяч. Він традиційно складає мені компанію для того, щоб картинка дня, власне, була максимально повною. Добрий день, пане В'ячеславе. Доброго здоров'я. Радий вас вітати. Сьогодні також буде включений, до речі, з нами на зв'язку буде Андрій Кокотюха, відомий український письменник, і Олексій Мустафін, медійник, журналіст, історик, політичний консультант. Дуже багато регалій. Додивіться обов'язково до кінця і дослухайте обов'язково до кінця. І, власне, з чого почнемо? Почнемо ми з того, що маємо таку дуже... З одного боку, неприємно для українців статтю, яка була опублікована в російському пропагандистському інформаційному ресурсі РІА Новості. Це стаття, зараз я скажу точно, це стаття відомого в Росії у вузьких колах пропагандона Тимофія Сергійцева. Він свого часу, якщо мені не зраджує пам'ять, в період помаранчевої революції, це 2004 рік, він, власне, був автором такого плакату про розділення українців на три сорти. Пам'ятаєте, пане В'ячеславе, ви ж приймали активну участь у тих, власне, подіях, да? І ось цей Тимофій Сергійцев розмістив статтю, яка фактично закликає вбивати українців. Тобто, весь час те, про що ми з вами говоримо, зокрема в наших ефірах, про те, що відбувається свідоме знищення українців. І от маємо тепер просто, ну, документальне підтвердження. Тобто людина на повному серйозі починає говорити про те, як треба денацифікувати, як треба знищувати все українське. І там от примітний момент, там, здається, навіть він каже, що в трьох поколіннях треба виховувати нових українців, які будуть позбавлені, за їх словами, оцього нацизму. Вони називають наш патріотизм, наше просто почуття там українця, грубо кажучи, вони це називають нацизмом. Все, да? І це, ще раз підкреслюю, виходить на офіційному ресурсі, ну, фактично, як дисертація того, що треба Росії максимально жорстоко поводитись в Україні, знищувати все мирне населення, повністю стирати з лиця землі все, що є тут історично, пам'ятки, будівлі, церкви, і виховувати принципово нову расу росіян, наскільки я вже так зрозумів, це від себе додаю. Та? От, ну, не знаю, чергове пробите дно, мабуть. А може й не дно, а може просто підтвердження того, про що ми весь час говоримо в ефірі, просто вже офіційно тепер зафіксоване. Дно не пробите, тому що, як я вчора в одному коментарі, до речі, російського громадянина, там такі глибоко поодинокі, почув, що Путін, а Путін сидить у глибоководному батискафі, сказав він, і досліджує дно. Наскільки глибоко його можна ще пробити? Це така алегорія. Це я на одному із... Я зрозумів, Маріанська впадина, вона, здається... Тобто там... ще нижче Маріанської впадини сидить Путін у батискафі і досліджує, як пробити дно. Тобто для них дна не існує, вони самі дно. Уособлення дна – це Путін і його теперішня Росія. А у цій статті цього так званого політконсультанта, тому що це не політконсультант уже, це вже чоловік з расових, дослідник, расових теорій і біологічно-расових питань. Тобто йому треба наступну статтю писати про те, який розмір носів, вух, черепів буде підходити будущій Росії. І відповідно, який сорт українців їй потрібно вивезти. Тобто оце, про це має бути наступна стаття. Бо він пише про деукраїнізацію, не тільки денацифікацію, це значить Путін виголосив основну мету його збройної агресії, а він пише про деєвропеїзацію і деукраїнізацію. Тобто в Україні не має бути українців. В Україні слід провести деукраїнізацію. Пише цей чудак, який називає себе політологом, який навіть дійсно працював свого часу в Україні, на кампанію Януковича 2004 року. Знаменитий плакат про три сорти українців, що, мовляв, там центральна, ну не буду переповідати, маячня, яка була скерована на те, щоб поділити українців.
і пересварити між собою. Це ж була стратегія Путіна вже давно, і навіть якоюсь мірою їм вдавалося це реалізовувати, але дуже незначною. Так, україноненависницькі підходи вже тоді експлуатувалися цим діячем, а це був 2004 рік. Тобто це коли? Ціле покоління тому. Вони нищать нас. І от тепер він дійшов до висновку, що всіх нас треба знищити фізично. Щоби що? Як нацисти починали, Гітлер, життєвий простір треба для арійської нації. Не вистачає кордонів історичних Німеччини. Треба на схід і на захід. Треба на захід у Францію, на схід в Польщу. Життєвий простір треба тепер російським арійцям, які кажуть, що українців не повинно бути, треба провести деукраїнізацію. Так вони свій життєвий простір не можуть освоїти до кінця. Так і мало. В цьому ж суть руської ідеї. Що вони майже 1/6 частина всієї земної суші, трошки менше вже після знищення імперії, тюрми народів СССР. І їм мало Сибірі, Урала, тундри, всіх колонізованих територій. Їм треба Україну, тому що без України це вони не люди. Вони це відчувають якимось додатковим чуттям. Але найгірше в цій історії те, що ця стаття розміщена на державному, 100% державному ресурсі, яким є РІА Новості. Так. Тобто це офіційна позиція Російської Федерації. Це офіційна позиція уряду, президента, всієї влади Російської Федерації, що нас треба деукраїнізовувати. А там розписано як. Не повинно бути. А я одну цитатку хочу привести, от, власне, з цієї статті. Я, слава Богу, вона є перекладена українською, не доводиться вживати російську мову. Подальша денацифікація цієї маси населення, тобто українців, полягає полягає у перевихованні, яке досягається ідеологічними репресіями, так говориться в статті, нацистських установок та жорстокою цензурою не лише у політичній сфері, але й обов'язково також у сфері культури і освіти. Ну, звісно. Ну, от коротка цитата. Це те, що зроблено за останні 30 років після відновлення незалежності, має бути знищено. А це означає, що має бути знищена українська держава. А це означає, що має бути знищений весь український народ, який цю державу створив. І це означає, що жахливі злочини, які мали місце в Бучі, в Ірпіні, в Ворзелі, в Гостомелі, в Бородянці і ще в багатьох, на жаль, також містах і містечках, Чернігівщині, і ми не уявляємо собі навіть достеменно картину, яка зараз має місце в Маріуполі, заблокованому російсько-фашистськими військами. Так от, оце все початок реалізації ось цих настанов, які викладені у статті цього російсько-фашистського, кремлівського придворного писаки, який називає себе політологом, політичним консультантом і ким завгодно. Він може називати себе ким завгодно, але зрозуміло, що це ідеї, які в голові у Путіна, у лідера російських нацистів і у всієї його камарилії, яка втовкмачує це в голову російським так званим військовим. І тому вони приходять сюди, бо знають, що їм індульгенція вбивати. Ось цих неповноцінних українців, яких треба знищити, а ті, хто лишиться живі, з ними треба провести ідеологічне перевиховання шляхом репресій. Тобто це сталінщина і гітлерівщина в одному флаконі, неприкрито, в 21 столітті, в центрі Європи. І замислитись, в тому числі після прочитання таких офіційних текстів, повинна західна цивілізація, західний світ. Все те, про що говорить президент. Дайте озброєння важкі, дайте літаки, дайте танки. Закрийте наче небо. Ж дають. Правильно? Більше, більше і більше. Для того, щоб опір був успішнішим ще більш українців. Це все треба, щоб вони робили. Тому що ось написано вже відкритим текстом, що планується з українцями, російсько-нацистським режимом. Але це ж означає, що це саме планується з литовцями, з латвійцями, з естонцями, з поляками, як мінімум, в першу чергу. Тобто з чим? З народами, держави, які входять в Євросоюз і НАТО. Тобто ці всі рецепти будуть застосовуватися до західного світу. Питається, якщо треба деукраїнізовувати і ідеологічно та фізично репресувати українців, як пишуть ці кремлівські офіційні політологи, то чому не потрібно і як можна не робити це із поляками? Чому не деполонізовувати поляків? Це ж вороги Росії, на їхню думку.
російських діячів кремлівських. Чому тоді не здійснювати денацифікацію і денаціоналізацію Литви, Латвії, Естонії, інших країн? Безумовно, це у планах, просто у планах російських фашистів. Просто щодо України це вже актуально, вже триває їхня збройна агресія проти нас, і тому вони вже дали хід таким статтям геббельсівським на своїх офіційних ресурсах. Це не просто так. Це реалізація намірів Путіна. Ну от, власне, надходять постійно звістки про те, що кількість жертв серед мирного населення Бучі значно більша, ніж нам озвучили попередньо. 400 з чимось людей було станом на вчора. Та сьогодні вже от почали все більше і більше свідчень. Почали знаходити закатованих у дворах та будинках. Власне, багато видань вже розміщують ці фото та відео. І це от, я так бачу, що цьому не буде кінця і краю. Це ми будемо постійно це все знаходити, при тому, що більша частина Київщини зараз залишається замінованою. І ми повернемось трошечки до цього пізніше. У нас на зв'язку є Андрій Кокотюха, мій улюблений письменник, тому що він найбільш плодовитий український автор. Я не втомлююсь це говорити. Андрію, як нас чуєш? Чую, чую, бачу. О, ти нас чуєш і бачиш. Ми тебе також чуємо і бачимо. Не втомлююсь говорити про твою плодовитість, тому що, ну, приємно пишаюсь. Приємно пишаюсь, що у нас є людина, яка практично вже скоро 100 книжок, 100 написаних книжок скоро будуть видані. Ще немає 100, так? Ще немає 100, повинно було бути в цьому місяці 88, але війна, і зараз мені просто не то, щоб не пишеться, мені би хотілося писати, але в силу певних обставин в голові тільки задуми. І я сподіваюся, що найближчим часом трошечки перезавантажуся, бо, слава Богу, дякую Збройним силам України, дякую територіальній обороні, дякую всім, хто боронив Київ, хто цей місяць бив кацапню від Києва, вони відповзли. І зараз тут трошки поспокійніше ситуація, поволі стабілізується. Ну, я маю на увазі в плані тому, що менше прилітає, ну, практично не прилітає. Є можливість зробити паузу, передишку, ну, провести таку внутрішню ротацію. Тому маю надію, що що найближчими днями ця ротація відбудеться, і я почну вже працювати, є вже задум. Дуже приємно, що видавці, взагалі всі, хто займається книжковими справами, потроху теж приходять до тями, пожваблюються. Ну, це креативний клас, який називається. І вже починаються поволі поновлюватися різні домовленості. Єдине, що скажу, книжки для дорослої аудиторії будуть поставлені на тривалу паузу, хоча б тому, що вже є кілька підготовлених до друку готових. І я не знаю, коли, можливо, після перемоги щось буде виходити, але і на моє переконання, і вже мої переконання підтвердили колеги, партнери, видавці, затребувана після перемоги, і вже є затребувана література для дітей, книжки для дітей. І вже є в планах. І щойно, я повторюся, я проведу свою внутрішню ротацію, ці плани почнуть реалізовуватися. Хотів би зачепитися за твій свіжий матеріал, який написаний для видання «Нове время». До речі, і досі не розумію, чому воно називається «Нове время», а не «Новий час», начебто українське видання, і всі люди, які в ньому працюють, українці. Ну, це таке вже, лишимо це на совісті авторів. А, власне, ти написав такий цікавий блог з промовистою назвою «Чисто російське вбивство». Безкарність плюс нелюбов. І ти там пишеш про те, що після розпаду Радянського Союзу російська, назвемо її так, культура, скинула з себе штучну заборону і нарешті вивільнила свою насильницьку природу. Ну, це така досить гучна заява. Поясни, будь ласка, що ти мав на увазі. Я не то, що мав на увазі, справа в тому, що ти ж уважно прочитав текст. Я роблю висновки на основі прочитаного. А я, на жаль,
я не знаю, так сталося, що народився в Радянському Союзі і доводилося тривалий час читати тільки те, що там писали, маю на увазі детективну літературу. А Радянський Союз свою природу насильницьку, взагалі Радянський Союз побудований на насильстві, це державне утворення утворилося в результаті державного перевороту, коли до влади прийшли маргінали, коли до влади прийшли терористи і їх нащадки, які 25 років перед тим полювали на царів, міністрів, грабували банки, брали в заручники людей, займалися терором. Ну, власне, терористи вони є. І в 17-му році вони дорвалися до влади. Це представники низів, це маргінали. Ми знаємо, що робили ці маргінали в 18-19 роках в Києві і взагалі на Київщині, коли двічі заходили в Київ, це був терор аналогічний тому, що відбувався в Бучі, Гостомелі, Ірпіні, і взагалі Київщина, Чернігівщина, Сумщина, це абсолютно один в один, тому мене не здивувало. Я обговорюю, я звичайно це в собі прокручую, мене не здивувала поведінка Кацапні, їм не треба віддавати спеціальних наказів, щоб вони так робили. Це в їхній природі закладено. Єдине оцей момент, що це знаходиться, що це ти читаєш не історичні документи, що ти сам не пишеш історичний роман про звірства Муравйовців в Києві, ти не пишеш про масовий терор, ти не пишеш про зачистки під час Голодомору, ти не пишеш про масові вбивства в ГУЛАГі. Це відбувається за менше ніж за 20 кілометрів від тебе, менше ніж за 20 кілометрів від Києва, тут і тепер. Ось єдине, що в цій ситуації тригірнуло. Я прекрасно знав, чого від них чекати. Але, як відомо, Радянський Союз цнотливо прикривав свою тягу до насильства, свою насильницьку природу, оцю російсько-радянську. І в своїх творах, переважно масові культури, а дуже багато російська, радянська масова культура, в тому числі новітня, дуже багато доклалася до того, що відбувається тут і зараз. Вона, власне, і готувала ідеологічно цю війну. І вони прикривали, Радянський Союз прикривав себе гуманізмом. І вони не могли показувати свою тягу до насильства, і вони все показували точністю до навпаки. А коли з розпадом Радянського Союзу потреба в прикритті гуманізму зникла, оця от природа їхня і вирвалася назовні. Я порахував, я дуже мало читав, дуже мало дивився безпосередньо нових русських бойовиків, оцих, які ми загодовували і в паперовому, і в кіно, і в серіальному вигляді нас, українців. Але те, що я бачив, я собі уявляю цей масив, це суцільне насильство, це культ насильства, це насильство не відповідь, це не добро, це не відповідь на якесь там, ну, це не виправдане нічим насильство. Це якщо це ще помножене на насильство сексуальному, це вважається така от звитяга. І ось коли воно проявилося, оця от природа, чисто російське вбивство, це Чікатіловщина. Це я, як казав Портос, я дірусь, тому що дірусь. Ну, вибачте за таке, можливо, не зовсім коректне порівняння, аристократ з дегенератом. Але от Кацап, він вбиває, тому що вбиває. Він гвалтує, тому що гвалтує. Він краде труси і ложки, тому що у нього немає ні трусів, ні ложок. Це закладено в їхній природі, яка більше 100 років тому почала проявлятися, ця агресивна. А взагалі, я вже не раз, до речі, для цього самого видання, для НВ у мене був попередній текст, я казав, що те, що відбувається сьогодні, оця війна, оцей напад на нас, це русський бунт. Безсмислений і безпощадний.
коли що Пугачовщина, що Разінщина, що взагалі будь-яке селянське повстання, повстання низів, повстання маргіналів починалося з того, що палили панські маєтки, що, що сажали на вила жінок, дітей, тільки тому, що вони жили краще, ніж міська чи сільська голота. Це помста за те, що ти не можеш жити так само, як вони. Не можеш і не хочеш. І сьогоднішня війна, і те, що ми бачимо сьогодні, хтось пережив це, хтось бачив на власні очі, хтось пропустив це через себе, читаючи, приймаючи цю інформацію, як ми всі присутні тут в студії. Оце природа руського чоловіка. Андрію, дуже коротко, от, власне, я хотів би додати до того, що ти сказав, ці всі безкінечні їхні фільми і серіали, які ми бачили до 2014 року, у великих просто обсягах, які демонструвалися на українських теле- і кіноекранах, там ще постійно, окрім цієї, як ти кажеш, звитяги російської, да, окрім цих спецслужбівців, військових і взагалі їхніх там безкінечних оцих ментівських саг, там ще й постійно демонструється, що вони пиячать. Причому це якийсь такий культ, і це вважається нормою, але мова не про це. Я ж кажу, я хотів би просто додати свої 5 копійок. Да? Мова про трошки ще про інше, наостанок, дуже коротко. От ти, власне, зараз спостерігаючи все те, що відбувається, отримуючи, ну, чимало способів зараз отримати інформацію і з відео, з фото і так далі. Я знаю, що ти людина з гумором, з величезним почуттям гумору. Там дуже є багато комічних таких історій, як, наприклад, учора там показали відео на всіх українських телеканалах, де російський військовий витягнув з броніка пластину броньовану і вставив туди ноутбук. А мені здається, що таких комічних історій теж дуже багато. Чи будеш ти використовувати оцей абсурдизм російської військової машини, оцієї, як казали, до війни другої армії світу, хоча вже зрозуміло, що ніяка вона не друга армія. А чи будеш ти використовувати оці мікрогеги в своїх майбутніх творах? Можу тільки повторити. Майбутні твори на цю тематику обов'язково будуть. Але якщо їх почати писати або вже зараз, або відразу після нашої перемоги, це буде не художня література, це буде публіцистика. Повинен пройти якийсь час. І обов'язково буде, якщо не пряма цитата, то певна інтерпретація тих чи інших кацацьких оцих штучок. І я переконаний, абсолютно переконаний, що навіть найвитонченіша чорна сатира, найвитонченіший чорний гумор не буде аж таким перебільшенням. Вони здатні люди, які крадуть труси, як військовий трофей, здатні ще і не на таке. Дякую тобі за те, що долучився до нашого ефіру. Нагадаю, що Андрій Кукотюха найбільш плодовитий український письменник, що він був в нашій програмі. От ми тут з паном В'ячеславом Кириленко продовжуємо обговорювати, ну, мабуть, буде логічним трошки обговорити все ж таки російську культуру. Тим більше, зважаючи на що. Ми постійно повертаємось до цього запитання, але от сьогодні відомий український продюсер, колись він був українським продюсером, нині більше все ж таки російське, Олександр Роднянський, це той, що створював свого часу телеканал 1+1, написав в своєму інстаграмі наступні слова. Там ціла дискусія розвернулася про російську культуру, він сказав, що це просто жах. І він, ну, грубо кажучи, нічого тепер не розуміє, да? От я процитую трішечки, буквально свіжа фраза. «Предстоит понять, каким образом внутри русской культуры и российского общества зарождается возможность геноцида, потому что невозможно отвернуться от этого абсолютного события, от этой антропологической катастрофы, признать ее внешней и чужой. Все это творит российская армия, граждане России при полном равнодушии подавляющей части российского общества, которое успокаивается иллюзией неведения, обманывается подозрением на фейк или попросту упивается экстазом коллективного одобрения. Але от тут примітно буквально 3 тижні тому він же писав, коли тільки почалася війна, це практично був там перші 10 днів війни. А я чоловік русской культури,
той самий, що чувствує відповідальність за мислі і поступки, той самий, що дала міру Пушкіна і Ахматова, Солженіцина, Аксьонова, Бродського і Шостаковича. Я горжусь знайомством і дружбою з многими російськими інтелігентами. Тобто маємо такі ось два радикальні пости, між якими різниця там, ну, трошки менше місяця. Ну, по-перше, люди змінюються в своїх поглядах, і це ж зміни з таким знаком плюс в бік більшої лояльності до власної, до української культури. І нарешті. Розкриття очі вимушеного, все-таки я вважаю, вимушеного після різанини у Бучі, розкриття власних очей на справжню суть російської культури у більшості її зразків. А всі освічені люди, тим більше ті, які цікавляться російською інтелектуальною історією, взагалі історією, знають, що російський месіанізм – це є основа, суть і стрижень всієї російської філософії. Вся російська філософія густо замішана на месіанізмі, який має, ну, густо православний, причому в російській редакції православний відтінок та забарвлення. Російський царизм плюс російське православ'я плюс безправність російського народу плюс гігантська територія, на якій цей народ проживає, це і є російський місіонізм. Це ті джерела, які його живлять. І коли Інок Філолай сказав «Москва – третій Рим, а четвертому не бувать», це була фіналізація лаконічного викладу формули російського місіонізму. Після того всі ітерації – славянофільство, російський комунізм, путінізм теперішнього часу і інші менш відомі, вони так чи інакше, або мною не перераховані, бо їх значно більше, вони є втіленням та реалізацією російської месіанської ідеї. А російська месіанська ідея не терпить поруч із руським так званим народом, бо руський народ – це український народ. Від слова «Русь» – Київ – столиця Русі. Так от цей російський месіанізм із так званим руським народом не терпить нікого поруч. А особливо людей, які мають славянське коріння. Тому що російська месіанська ідея передбачає, що всі слов'яни можуть об'єднатися тільки навколо великого руського царя. Цей цар може бути різний, він навіть може бути членом компартії, але це однаково константна формула для всіх часів. Якщо цей цар має грузинське прізвище Джугашвілі і більшовицький псевдо Сталін, нічого не змінюється. Всі слов'яни повинні бути навколо Москви. Якщо цей цар має прізвище Путін, дивись попереднє. Всі вони, так чи інакше, сповідуючи руський місіонізм, перетворюються на царя, тирана, а потім як наслідок вбивцю та організатора геноциду. Бо інші слов'яни та неслов'янські народи не погоджуються жити під п'ятою, під каблуком. І в першу чергу українці, поляки і інші. І починається війна, спротив. А з російського боку люди зі зброєю в руках, які ще й в своїх пустих головах озброєні тільки однією ідеєю руської вищості, винятковості, вбивають всіх, кого бачать навколо себе, не задумуючись над тим, чому, для чого і навіщо вони це роблять. Бо у них оця руська месіанська ідея, хай навіть вони не читали жодного тексту, але їм це сказали в школі, в піонерській організації, в юнармії Путіна. Оці всі, кого вони зустрічають по своїй дорозі, це є унтерменші, кажучи нацистською ідеологією. Тобто не до люди, а вони, оці кацапчики по 18 років, які нічого не читали, но знають, що Росія велика, вона велика і вона вище, чим ті українці, які Сталіні на правильний путь, сказав наш президент. А вони в їхніх очах уберменші, тобто надлюди, як арійці. І тому, звичайно, добре, що навіть українські діячі, воспітані, як вони кажуть, в руській культурі, і які вже давно перебувають на еміграції в Штатах, також долучаються до загальнонародного, у цьому випадку, інтелектуального спротиву. Тому що їх до цього, видно,
вмотивовує те, що вони бачать в Бучі і в інших багатостраждальних містах. І безумовно, я думаю, що головним чтивом для українців, яке буде хоч якусь сатисфакцію їм давати, найближчим часом мають стати висновки та вироки Міжнародного кримінального суду у Гаазі, спеціалісти якого вже, принаймні, запрошені, я думаю, вже прибувають для розслідувань в Бучу, в Ірпінь, Гостомель, Бородянку, на Сумщину, на Чернігівщину, скрізь, де, як ти казав 10 хвилин тому, виявляються нові і нові жертви катувань, тортур, знущань, зґвалтувань, які здійснені оцими уверменшими російськими. І слідство ще триває, тупими, ще не які нічого не читали в своєму житті, але їм уже сказали, що всіх українців треба вбивати. І слідство, безумовно, ще триває. Оце головне чтиво для всіх українців на найближчі роки. Рішення, а перед тим матеріали розслідувань Міжнародного кримінального суду в Гаазі. І ми спочатку думали на початку війни, що це будуть десятки тисяч сторінок. Ні. На жаль, це будуть сотні тисяч сторінок. І цей Міжнародний кримінальний суд повинен довести справу до кінця. А можливо, це буде спеціальний трибунал ООН, щодо Путіна та його поплічників, як це було у випадку із злочинами сербів на Балканах, із геноцидом, який вони влаштовували, був окремий спеціально для цього створений трибунал, який очолювала, здається, Карла Дель Понте, знаменита суддя, яка потім очолювала трибунал і щодо подій у Руанді, коли одне плем'я знищувало інше. Тобто, в будь-якому випадку всі міжнародні юрисдикції, які можуть розслідувати і мають повноваження розслідувати воєнні злочини, злочини проти людяності і злочини геноциду, вони повинні найближчими роками займатися ось цим українським питанням і вже виголосили намір це робити. От я думаю, що коли ми побачимо вирок і побачимо на лаві підсудних Путіна та всю його камарилью і всіх виконавців знизу до верху, а це будуть сотні людей, які потраплятимуть під суди міжнародної юрисдикції, української юрисдикції, а також будуть переслідувані в країнах-союзниках, тобто їм немає куди дітися, от тоді українці будуть оцим чтивом задоволені. І тоді ми зможемо сказати, що можливо після таких вироків, коли все людство засудить ось цих російських діячів, велика руська культура може повернутися на шлях гуманізму, якщо вона коли-небудь на цьому шляху стояла, окрім як не тільки для самої себе. Тут, власне, от Ірина Венедіктова продовжує інформувати суспільство про те, що, я перепрошую, Людмила Денісова, це уповноважена з прав людини Верховної Ради, вона розповідає про страшні випадки сексуального насильства на Харківщині. Це все задокументовано, все більше і більше цих військових злочинів починають ставати очевидними. І, здається, промайнула сьогодні інформація про те, що оця військова частина, яка відзначилася в Бучі, а там вже зафіксували, який номер, хто саме, там вже начебто і поіменно навіть вже зафіксовано українськими спецслужбами. От, власне, прийнято рішення про те, що ця військова частина, вона зараз виведена на територію Російської Федерації, вона повернеться назад в Україну. Я так розумію, що це якесь, ну, свідоме просто ставлення, тобто ці хлопці, ну, важко їх назвати звичайно військовими, я не знаю, хто це взагалі, ці нелюди, так? Ці нелюди знову повернуться сюди. Я думаю, що це рішення ухвалене на самому вершечку, для того, щоб українці, не знаю, там, почали боятися, можливо, так? Ну, от, власне, однієї цієї звістки, що ці нелюди знову сюди повертаються. Ну, мені здається, що нам вже страх остаточно пропадає. Це є ще одним свідченням наміру продовження політики геноциду щодо українського народу, яка уже зараз реалізовується нацистським режимом Путіна і його нацистськими військами в Україні. Тобто вони повертають тих, хто вбивав і гвалтував мирних жителей. Я читав повідомлення нашого генштабу, що план на Харківщину також. І це означає, що на найвищому політичному рівні надано ось цю індульгенцію на такого роду злочини, злочини проти людяності і військові злочини, злочини геноциду, які уже здійснені на Київщині і які уже задокументовані на Київщині. Тобто це означає, що путінський режим, ну, він взагалі поза усіма законами, не лише міжнародними законами і міжнародними договорами, він поза моральним людським законом. Тобто він уже по той бік моралі.
його людська мораль не цікавить Путіна, його режим і виконавців путінських військових та політичних забаганок. З іншого боку, можливо, це вони хочуть просто ліквідувати реалізаторів цього геноциду, тому що наші ж будуть знати, де вони, і всіх кончать там. Тому це що таке не думка, прощається. Насправді, так. Ні, я це читав, в тому числі і в офіційних коментарях, якоїсь, здається, ну, якоїсь із наших військових структур не встиг звернути увагу, бо треба було закривати комп'ютер, що, очевидно, мова йде про знищення свідків, не свідків навіть, а виконавців акту геноциду, так. Оскільки вони будуть перекинуті в найбільш гарячу точку, яка буде на фронті біля Харкова. Їх практично зрозуміло, що наші, знаючи, що це ця частина, яка вбивала мирних людей, жінок, дітей у Бучі, знищать їх тотально. І таким чином не буде кого судити на лаві підсудних у Гаазі, в Україні чи в інших країнах Альянту. І вся ця путінська камарилья таким чином хоче, як Понтій Пілат, умити руки. Ні, ми не знаємо, а хто виконував? Нема навіть таких. А оці, ви кажете, таких уже давно не існує. Але цей що це за армія, яка навіть своїх не прикриває? Що це за країна? Це російська армія, вона завжди воювала кількістю. Суворов клав тисячами і за це отримав статус великого полководця. Жуков клав мільйонами беззбройних, з палками, до речі, українців, в чорних фуфайках і з палками кидав на німецькі тигри і клав десятками, потім сотнями тисяч. Їх же ж багато, вони ж до Урала, за Уралом, Тундра, Тюмень, Хабаровськ, Камчатка, Чукотка. Їх ніхто не рахує. Це цим відрізняється Україна від Росії, в тому числі, багато чим, але і цим. Цінність людського життя. Цінність людського життя найвища в Україні, в демократії. У нас демократія, верховенство права, повага до людини. І абсолютна неповага і не безцінність, а відсутність будь-якої вартості людського життя в Російській Федерації. Тому цих ненавчених, а інколи трохи навчених, безмозлих, часто вже голодних, які сюди приходять, необізнаних, неосвічених російських молодих фашистів, але які вже вірять в святості Величої Росії. Вони нічого не знають. Вони не знають навіть, що, коли і куди вони прибудуть. Їм сказали, сидіть тут, але вони знають, що Росія – велика країна, і всі, кого вони будуть бачити, потрібно вбивати. От, це означає, що ну, вони давно вже вийшли за рамки людського розуміння моралі. От, власне, це означає, що навіть ті, хто здійснював виконання злочину геноциду в Бучі, якщо і коли вони будуть знищені пусть нашими розходить. Військами, ті, хто давав їм наказ, і ті, хто давали наказам тим, хто віддавав наказ, тобто військово-політичне керівництво, буде відповідати в Міжнародному кримінальному суді або в спеціально створеному для розслідування злочинів Путіна та фашистської Росії трибуналі, і вони цієї відповідальності не уникнуть, якщо навіть ті, хто віддавав накази, знищать виконавців наказів. Ну, тих, власне, хто безпосередньо виконував накази, їх в розход. Ну, традиційна російська історія, можна і так сказати. Я трошки про інше хотів поговорити. От сьогодні президент Володимир Зеленський дав інтерв'ю українським медіа, і він в ньому сказав, що на сьогодні перемогою України буде відстояти свої території, які Київ контролював до 24 лютого, а великою перемогою, за словами президента, буде забезпечити суверенітет і територіальну цілісність України. От, власне, коротка цитата. Перш за все, не втратити наш суверенітет. Друге, я дуже хочу, сказав Зеленський, щоб ми не втратили сотні тисяч людей. Третє, ніякі не можуть бути розмови про те, що ми дамо можливість Крим називати чиєюсь територією. Це тільки українська територія. Там може бути питання щодо відтермінування цього. Це може бути таке компромісне рішення. І Донбас – це Україна. От, власне, я навів цитату президента Зеленського. Та? Розділилися думки різних аналітиків, експертів, просто українських громадян стосовно того, що ці перемовини, на яких вже президент, в принципі, сказав, що ну, війна точно не закінчиться, але от хоча б повернутися до кордонів 24 лютого. Не знаю, чи можливо це насправді. Давайте спочатку поговоримо. У нас на зв'язку є історик, журналіст і політичний консультант Олексій Мустафін. Пане Олексію, як нас чуєте і бачите?
Добре чую, добре бачу. Так, дуже чудово. От ми, власне, з паном В'ячеславом Кириленком почали говорити про те, що сьогодні президент дав інтерв'ю українським медіа, в якому заявив, що на сьогодні перемогою України буде відстояти свої території, які Київ контролював до 24 лютого. Я так розумію, нас усіх вже потрошечку готують до майбутніх результатів перемовин. Ну, я б не сказав би, що це обов'язково мають бути результати перемоги. Насправді ми бачимо, що позиція Росії зовсім не така, на яку навіть президент, коли каже, що треба повернутися до ситуації на 24 лютого, поки Росія і на це не погоджується. Тому я думаю, що це швидше президент просто підкреслив, як він бачить ті етапи вирішення ситуації, а не те, що це буде обов'язково не перемога. З такою позицією Росії, я думаю, що цілком можливо, що і навіть на відведення військ до, ну, з тих територій, які були захоплені після 24-го числа, навряд чи Росія погодиться. Але з іншого боку, це перемовини і це позиція президента, який має підкреслювати і формулювати більш-менш реалістичні позиції для того, щоб суспільство принаймні розуміло, як діє влада, і щоб в суспільстві не поширювалися, так би мовити, якісь панічні настрої, засновані на чутках чи дезінформації. Тому я не бачу в цьому великої зради, в тому, що президент каже, що тим більше, що він після того підкреслює, що завданням є повне відновлення територіальної цілісності і жодні компроміси щодо належності наших територій, як на сході, так і на півдні, я маю на увазі Крим, не розглядає. От ви вкрали в мене запитання, тому що я, як власне, і хотів запитати стосовно того, що для чого нам постійно кажуть про майбутні перемовини, для чого пояснюють про суверенітет, про те, що ми матимемо нейтральний статус, про те, що є держави-гаранти. Та? І ви мені, власне, щойно от пояснили, що це, мовляв, для того, щоб суспільство було поінформоване і розуміло, що Україна хоче миру. Окей. Але в моєму, наприклад, інформаційному полі, а я так само є активним користувачем і соціальних мереж, і дивлюся марафони, і зараз просто неможливо дітися. Ми всі, здається, перебуваємо зараз в єдиному інформаційному полі. В моєму інформаційному полі категорично українці не хочуть цих перемовин, українці хочуть помсти. І тому от будь-які отакі натяки на майбутні результати перемовин сприймаються, ну, дуже негативно. Можливо, я помиляюсь? Можливо, але принаймні, з моєї точки зору, це чесна розмова, і кожен може висловити свою позицію і зафіксувати свою позицію, в тому числі і президенту, що якщо люди не хочуть перемовин, а хочуть помсти, то вони можуть це донести до президента, але президент за своїми функціями є керівником держави і головнокомандувачем, і в нього є певні повноваження, і в нього є певні завдання, які стоять перед ним. Звичайно, я думаю, що і президент, і влада в цілому була б не проти, щоб ми переможним маршем викинули ворога з завтрашнього, не післязавтрашній день, за межі нашої країни і зажили мирно і щасливо. Питання в тому, що буде після того, як ми викинемо росіян з нашої території. Все одно доведеться укладати якусь угоду, не знаю, з цією владою російською, з іншою владою, але міжнародні відносини будуються на угодах. І саме, до речі, це перше порушення, яке припустилася Росія, коли вона порушила ті угоди, які уклали попередні керівники Росії. Тому, розуміючи і навіть поділяючи думки багатьох українців, які кажуть, що про які угоди з Росією, про які гарантії може бути мова, я все-таки розумію, що основа світового порядку і
мирне існування України, безумовно, має базуватися на якійсь певній угоді. І досягти цієї угоди – це завдання влади і президента, зокрема. Вчора пролунала заява радника президента США з національної безпеки Джейка Салівана стосовно того, що ще до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну Білий Дім попереджав, що Росія влаштовуватиме терор та вбиватиме цивільне населення. І в цьому контексті, от я, ми вже з паном В'ячеславом сьогодні говорили в цій студії, я не можу не згадати статтю, яка була розміщена на державному російському ресурсі, автор якої є Тимофій Сергійцев. От він, власне, відомий більш нам, усім українцям, як заочно відомий, скажімо так, як автор плакату про три сорти українців. Цей плакат фігурував під час виборів 2004 року, коли зійшлися Ющенко і Янукович. І ви, до речі, були якраз, я чому так довго підвожу, ви якраз в той час, здається, були дуже близькі до одного з таборів, власне, там розроблюючи різні політичні стратегії. Я думаю, що ви особисто навіть можете знати Тимофія Сергійцева. Не знаю, наскільки це правда чи ні. Я знаю Сергійцева, я знаю, він ніколи не справляв враження якогось там інтелектуала, але справляв враження нарциса, так би мовити. Як ви, власне, оцінюєте цей матеріал, який вийшов з голови цього, так би мовити, російського громадянина? По-перше, я мушу сказати, що авторство Сергійцева з тим плакатом відомим, сумно відомим, про три сорти, це міська легенда, не він був автором цього плакату. О, ви навіть знаєте, хто може бути, а? Ну, розкажіть нам тоді. Але це, він був розроблений і запроваджений тим штабом, з яким співпрацював Сергійцев. З іншого боку, це не перший його опус, так би мовити, на тему деукраїнізації України. Він регулярно їх видає. Рік тому була аналогічна стаття, просто на неї тоді, мабуть, не звертала такої уваги, тому що це було до вторгнення і до того, як ми побачили, як поводять себе росіяни на окупованих територіях. Але, знову таки, це комплекс поглядів, який постійно просуває Сергійцев. Ладно, там, щоб це були його особисті погляди. Фактично, це доктрина Російської Федерації, яка була взята на озброєння 8 років тому, принаймні. І тому, просто, знаєте, краще мати розуміння, що насправді готують українцям, і ми бачили, що це практично реалізується на територіях, які були тимчасово окуповані росіянами, для того, щоб розуміти, з ким ми маємо справу. Сьогодні, до речі, є такий Дмитро Медведєв, який певний час був, ну так, містоблюстителем президентського престолу в Москві. Дмитрий Медведєв, так. Спробував видати пом'якшений варіант цієї доктрини, ну, звісно, з маячнею про фальсифікацію і маніпуляцію з Бучею, про там якихось персонажів в історії українській, які йому не подобається. Але там теж прозвучала цей термін деукраїнізація, що Україна – це штучний концепт, що тільки підтверджує, що це загальний погляд на ситуацію з боку російської влади. І знову таки, це нічого нового немає, ми пам'ятаємо 19-те сторіччя з фразами про те, що української мови не було, немає і не буде. Ну, тобто це, так би мовити, те, що в головах російських керівників вже не перше століття. Ну і наостанок, власне, може ви все ж таки розкажете нам, хто був автором цього плакату, тому що хочеться для історії зафіксувати про три сорти українців. Невідомо, я не можу це підтвердити фактично, але автором був Володимир Грановський, який до останнього часу був продюсером, по-моєму, генеральним телеканалу «Наш». Це відомий політтехнолог. Дякую вам за це включення, дякуємо за те, що пояснили, власне, нам позицію України на цих перемовинах. Ми обіцяли якраз з паном В'ячеславом, що
коли якраз включався Олексій Мустафін, я обіцяв, що теж поставлю вам це запитання. Як ви оцінюєте заяву Зеленського стосовно того, що Україна буде відстоювати свої території, які Київ контролював до 24 лютого? От пан Олексій каже, що це просто наші наміри. Да? Вони нічим не підкріплені, нічим не підтверджені, і Росія навряд чи на них погодиться. Мені так здається, і Олексій Мустафін це підтвердив. По-перше, я вважаю, що війна Росії проти України і, відповідно, наш опір справедливий і священний будуть тривати не один рік. І ця гаряча фаза так чи інакше, рано чи пізно, завершиться якимось проміжним мирним договором, якимось перемир'ям. Але це не означає, що гарячі бойові дії... Перемир'ям. Не перемогою. Ну, його можна назвати буде мирним договором, може навіть це буде якийсь правовий акт. Але насправді, де-факто, це буде перемир'я. Тому що Росія не відмовиться, путінська Росія щонайменше, але, напевно, і будь-яка Росія без зміни концептуального погляду на саму себе від намірів провчити і переінакшити Україну. А якщо вона не хоче переінакшитися, значить... окупувати і перевиховати. Тобто це на роки. Коли трапиться падіння путінського режиму, фашистсько-путінського режиму, а це безумовно трапиться, і навіть швидше, ніж ми собі уявляємо, настане якийсь період демократизації у стосунках, але він буде нетривалим, оскільки Росія поки що і сотні років до того, і поки що це лишається так само, влаштована таким чином, що прийде якийсь новий Путін, і прізвище там умовного Навального, я кажу умовно, може перетворитися на умовного Путіна за 2-3 роки панування у Кремлі. Тому що стіни в Кремлі міцні, величіє Росії як міф тяжіє над усіма, влада в Росії буває лише абсолютною, і все це потім перетворюється в наміри окупувати щонайменше Україну, а Україну в першу чергу, а це можливо тільки супутно із геноцидом українського народу. Тобто це надовго, це не закінчиться в квітні, травні, в червні чи таке інше. По-друге, я вважаю, що президент Зеленський собі не ворог, а тим більше не ворог українському народу, тому він не піде на жодні територіальні поступки. По-третє, питання Криму, безумовно, не буде вирішуватись в один день. Але воно не має шансів вирішитися на користь Росії. Ніхто в світі не визнає приналежності Криму Російській Федерації. І так чи інакше, питання буде врегульовано у дипломатичний чи військово-дипломатичний спосіб. І це неминуче, оскільки все міжнародне право і весь світ на боці України. Тут цікава ініціатива. Ну, а з приводу помсти. Я думаю, так, що помсти, яку і справедливо бажає український народ, помста випереджаючим чином іде перед перемовинами. І українські збройні сили, територіальна оборона, весь український народ, безумовно, цю помсту здійснюють і будуть здійснювати. Але перемовини все одно на другому плані і на рівні тих людей, які мають цим займатися, будуть тривати. І якимось договором закінчиться, але ми не знаємо, яким і коли. Але те, що вчора указом президента вже офіційно створено переговорну групу, офіційно призначено керівника делегації. Хто ним став? Рахамія, голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. І офіційно затверджено директиви цій делегації згідно законодавство українського, правда, директиви під грифом таємно, що зрозуміло. Це вказує на те, що всі попередні консультації у різних очних і заочних форматах виходять на стадію офіційних перемовин, які, безумовно, будуть мати якесь завершення або невтішне для України і новий виток бойових дій, або якесь обнадійливе на цьому етапі, щоб ми змогли перегрупуватися, сконцентруватися, трохи залізати рани і знову до бою. Але безумовно, 24 лютого – це та межа, до якої повинна Росія повернутися, а головне завдання – повне відновлення територіальної цілісності. Наскільки Росія взагалі готова до 24 лютого повертатись – це величезне питання. Херсон поки що окупований і йдуть затяжні запеклі бої. І весь південний фланг. Каховка, Нова Каховка, Таврійськ, Генічинськ, Мелітополь, Бердянськ. І йде штурм Маріуполя, який триває вже 40 днів. Плюс велике загострення на Харківському напрямку. Тобто очевидно, що про жодне 24 лютого, повернення на позиції до 24 лютого, путінські фашисти поки що і не думають. Тобто тільки Збройні Сили
на ці позиції, можуть їх повернути. От тоді, коли вони на ці позиції їх повернуть, я вважаю, на цьому етапі можуть відбутися якісь результативні проміжні перемовини. Але, безумовно, вони повинні мати місце. Так завжди в усіх війнах між усіма країнами, якими би запеклі не були стосунки між ворогами. Ну і наостанок хотів би, власне, розповісти про ініціативу таку творчу. Українські художники та ілюстратори адаптували плакати часів Другої світової війни. Вони запустили проєкт Never Again Gallery і поділилися оновленими ілюстраціями про війну в Україні. На сайті «Української правди» можна подивитися ці ілюстрації. І в цьому контексті я також хотів би, от, власне, згадати інтерв'ю Андрія Данилка, видання «Українська правда» також, з промовистою назвою «Двері в Росію я для себе зачинив повністю». От мене дуже втішає, незважаючи на весь той бекграунд, який ми знаємо, супроводжував наших українських артистів, зірок, інших публічних діячів, мене дуже втішає, що багато з них зараз схаменулися і одностанні в своїй позиції. Може, коротко, може і всі схаменулися. Ми знаємо знамениту пісню Бабкіна, нова версія пісні «Я солдат». Так. Хоча Бабкін вже і до цього став, ну, мені здається, жорстко на такі проукраїнські патріотичні позиції. Я, принаймні, бачив промовисту відповідь Потапа, який вважався, що ніби він там більше на тому фланзі, що можна десь і гастрольнути в Росії і таке інше. Ну, так вважалося. Я не знаю, як він насправді. Він після 14-го практично перестав туди їздити. Ну, власне. Так. Значить, так вважалося. Не гастролював. Ні, гастролював, але вже не так, як раніше. Ну, але тепер його відповідь цьому покидьку Безрукову, вона взагалі дуже промовиста. І в стилі такому нашого репера Потапа. І от і Данилко. Тобто не лишиться митців, які будуть тепер навіть опосередковано лити воду на млин Росії. Все, фініта ля комедія. Назавжди. От на цій крутій фразі, власне, ставимо крапку. Це була «Картина дня», наш спільний проєкт з Радіо Київ і телеканалом Київ. Залишайтесь на хвилі Радіо Київ. У Києві це 98 FM. І залишайтесь також дивитися телеканал Київ. Разом переможемо. До зустрічі. Київ.